Всім привіт! Я отримала посилку із сайту Мило.Опт. Ось така посилочка. Найперше я покажу 3D силіконова форма. Добре запаковано. Інструкція щодо використання. Отакі резиночки йдуть в комплекті. І сама форма. Отакий надріз тут зроблений, для того, щоб було краще заливати маленькі деталі. Це буде такий гарненький ведмедик. Мені дуже подобається. Давно я на неї чекала. Так, далі я замовляла отакі паперові пакети. 15 штучок я їх замовляв. Ось так вони виглядають. Далі я замовляла ароматизатори. Ось один найменший. Капучино тірамісу. Це харчовий ароматизатор. Його можна використовувати для приготування випічки. Дуже такий солодкий, приємний запах. Наступний персик з бананом. Це звичайний ароматизатор для мила. Приємно пахне, навіть не можу сказати, соком, жвачкою. Дуже-дуже класний аромат. Наступний молочний шоколад. У мене є, не пам'ятаю, то лі гарячий, то лі горький шоколад, а мені захотілося молочного. Пахне дійсно шоколадом, але можливо наоборот, якимось чорним, гірким шоколадом. Приємний аромат. І останній ароматизатор – це карамель макіато. Оце пахне так, як пахне шоколад. Дуже солодкий, такий насичений аромат, приємний. Далі я замовляла наклейки. Ось їх так багато. Мило ручної роботи і хендмейд. Магніт. Це в мене вже четвертий. Дякую вам за подаруночки. Накладна. У мене замовлення було на 210 гривень, а заплатила я 155. Так як в мене вже є накопичувальна скидка, я постійно покупаю на цьому сайті, користуюсь їхніми послугами, в мене вже є скидка 3%, а також купон на 50 гривень. І так як сума замовлення з усіма знижками складає 155 гривень, доставка була новою поштою безкоштовна. Дякую вам за такі знижки, дуже приємно з вами співпрацювати. Ось і все моє замовлення. Дякую.